У вихованців групи «Дзвіночок» Терешківського дитсадка розвивальне заняття. Просить, що за цифра? Трійка. Скільки зірочок? Три зірочки. Вмішається ручка? У приміщенні цієї групи для дітей планують покращити умови для навчання, тому подали проєкт на конкурс ініціатив «Шкільний громадський бюджет», який вперше організували у Терешківській громаді. Ця ідея стала однією із переможців. Проєкт наш маленький, на 55 тисяч. В ці кошти будуть закладені інтерактивна дошка, яка планується розміститися тут на цій стіні, так, щоб дітки могли сидіти, стояти, навіть з килимочка на неї дивитися. Також туди входить ноутбук і сам проєктор, який буде розміщений тут. Четвірки, правильно, ось вона четвірочка наша. Будемо показувати розвивальні заняття. Особливо це гарно, якщо це фізкульт-хвилинки, руханки, які обов'язково є в наших заняттях. Голосування за проєкти тривало 2 тижні – від 5 до 19 вересня. Із 17 запропонованих ідей обрали 9 переможців. 6 ініціатив – це малі проєкти, ще 3 – великі. Найкращих визначали шляхом онлайн та офлайн голосування. Цей проект у нас трошки відрізняється від інших, оскільки націлений на молодшу дошкільну групу. Взяло участь у нас 560 мешканців громади. Це як і дорослі, так і діти сюди також враховувалися. Кожний мешканець мав 9 голосів, тобто міг віддати, проголосувати за 9 проєктів. Нині ж над реалізацією ідей почали працювати. Загальний бюджет конкурсу цього року склав 780 тисяч гривень, каже голова Терешківської громади Віталій Турпідько. Цей проєкт був у співпраці ДЕСАЙ, це українсько-швейцарський проєкт. Швейцарських коштів 550 тисяч, наших 230 тисяч. Так як зараз ціноутворення у нас дуже нестабільне, оновлюються кошториси, ми їх готуємо, передаємо далі нашим партнерам з DECIDE і ГО Агенція локальних ініціатив. І вже після підписання тристороннього договору вже ми отримуємо фінансування і безпосередньо працюємо над реалізацією. Найбільше у категорії «Великі проєкти» підтримали ініціативу щодо реконструкції майданчика для пляжного волейболу у селі Зінці. Авторки ідеї – 11-класниця Терешківського ліцею Євгенія Цюпа та її мама, яка працює у закладі психологинею. Щоб це була огорожа, тому що м'ячі завжди вилітають і за ними бігати, ми тратимо час. Повинен бути пісок, і його должно бути немало, щоб спортсмени не травмувалися. Звичайно, ми плануємо зробити місце, для, щоб могли спостерігати за грою зрителі, да, і встановити велопарковку. І, звичайно, закупити елементарний інвентар, такий як м'ячі, сітку додаткову, закупити, можливо, фішки, розмітку на цей майданчик. У цій же категорії перемогла ініціатива, співавторкою якої є Іванна Маркітан. Вона хоче створити освітній простір у Терешківському ліцеї. Посередині нашого спейсхабу буде розташовуватися стіл офісний, там, де можна буде, ну, також попрацювати або реалізовувати якісь свої творчі ідеї. На цій стіні у нас буде розташовуватися чорна дошка-плівка. На іншій стіні ми можемо робити різні виставки дитячих робіт. Конкурс у Терешківській громаді мав відбутися на початку цього року, та через повномасштабну війну його реалізацію призупинили. Відновили подачу проєктів 8 липня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.